Так як процесори Intel Core 14-го покоління вже отримали вбудовану підтримку Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3, а також дискретно нових Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4, виробники материнських плат не стали довго чекати ще чогось проривного та доповнили лінійки своїх продуктів, акцентуючи увагу на роботі плат з цим поколінням процесорів прямо з коробки. Оскільки підтримку інтерфейсу PCIe 5.0 чи ОЗП стандарту DDR5 вже нікого не здивуєш, у якості нововведень зосередились саме на надсучасних мережевих можливостях та незначних покращеннях у порівнянні з минулими рішеннями. Не стала винятком і компанія MSI зі своєю найдоступнішою для пересічного покупця серією Mac, тобто MSI Arsenal Gaming. Вітаємо на оглядовому каналі GESET.com. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Цього разу до нас завітав продукт на топовому чіпсеті MSI Mac Z790 Tomahawk Max Wi-Fi. Побачити у продажу його можна за середньою ціною у 14 тисяч гривень. Це приблизно $365. Звісно, це багацько грошей, але у порівнянні з рішеннями на Z790 від інших виробників, дійсно маємо досить демократичну вартість. А тепер подивимося, чи вона насправді виправдовує свої обіцянки. Але почнемо зі специфікації. Загальний дизайн коробки трошки посвіжішав. Тепер належність до лінійки Mac виражається лише характерними написами. А от на звороті коробки, як завжди, можна знайти опис усіх її ключових особливостей та переваг, а також структуру IO-панелі. Комплектація материнської плати трохи корисніша за звичні. Тут є два SATA кабелі, дві із M2 Clips для кріплення M2 накопичувачів, антена для Wi-Fi модуля, набір наліпок, подовжувач для спрощення підключення передньої панелі, USB накопичувач з необхідним набором драйверів та утиліт, а також посібники користувача. Материнська плата MSI Mac Z790 Tomahawk Max Wi-Fi, як і всі продукти серії, виконана у темній гамі з текстолітом чорного кольору, хоча й має власну родзинку у вигляді світло-зелених написів та візерунків на радіаторах. І ви знаєте, таке рішення дійсно вдало пожвавило звичний і строгий дизайн. На жаль, заводське RGB-підсвічування на цій платі відсутнє. Однак користувач легко може створити власне за допомогою роз'ємів для RGB та ARGB світлодіодних стрічок. Впевнитись у тому, що перед нами саме флагманський продукт, допоможе наявність захисного кожуха та встановленої заглушки інтерфейсної панелі, а також дійсно масивні радіатори охолодження. На звороті плати розташована стандартна опорна пластина процесорного роз'єму і три маркери білого кольору, які вказують місця на платі, де обов'язково потрібно прибрати втулки на корпусі. Нижня частина фронтальної панелі включає багато цікавого, у тому числі роз'єм контролера налаштування поруч з батарейкою КМОС, колодку підключення аудіороз'ємів передньої панелі, роз'єми для світлодіодних стрічок, перемичку SafeBoot, контакти скидання BIOS, колодку підключення кнопок і індикації фронтальної панелі. Правий край плати у свою чергу отримав такі корисні елементи. Два вертикальних роз'єми для підключення портів USB 3.2 Gen 2 Type-C та USB 3.2 Gen 1, а також діагностичні індикатори. А от ближче до верхнього краю можна помітити два роз'єми для ARGB світлодіодних стрічок. Ця материнська плата отримала 4 DIM-слоти для встановлення модулів оперативної пам'яті стандарту DDR5. Фіксатори розташовані з обох боків. Підтримуються комплекти з частотою понад 7800 МГц. А максимальний загальний об'єм може становити 192 ГБ. На звичному місці знаходяться ще 6 горизонтальних портів SATA 3.0. Для розширення функціональності є три слоти – PCI-Express 5.0X16, PCI-Express 3.0X1 та PCI-Express 4.0X4. Верхній слот підсилений кожухом Steel Armor. На ньому ж трохи збільшено розмір фіксатора. Однак є трохи неприємний момент. У разі використання верхнього слоту M2 він буде працювати у режимі X8. На материнській платі доступні 4 слоти для M2 накопичувачів. Один з них має підтримку режиму PCIe 5.0X4, а всі інші працюють як PCIe 4.0X4.
Для спрощення встановлення накопичувачів формату 2280 та 22110 тут передбачені зручні фіксатори. За охолодження всіх високошвидкісних накопичувачів відповідають три окремі радіатори. Усі вони мають термопрокладки. Також система охолодження материнської плати має радіатор на чіпсеті та пару алюмінієвих радіаторів на елементах підсистеми живлення. Під час тестування Core i7-14700K, споживання якого в режимі Turbo Boost становить цілих 253 Вт, ми зафіксували наступні показники. Радіатор охолодження чіпсета – 47 градусів. Верхній і боковий радіатори охолодження елементів підсистеми живлення – 79 та 75 градусів відповідно. Дроселі зверху 92 градуси, збоку 81. Як бачимо, кількості та розмірів радіаторів цілком достатньо для ефективного охолодження компонентів плати. Живлення процесора реалізоване на базі двох восьмиконтактних роз'ємів ATX12V, що дозволяє нам використовувати будь-які топові рішення без обмежень за енергоспоживанням. Здійснюється воно за 16+1+1 фазною схемою для обчислювальних ядер і додаткових вузлів з показником номінального струму до 90 ампер. Елементна база плати складається з твердотільних конденсаторів, феритових дроселів та мікросхем Intersil, Monolithic Power Systems та Renesis. За напругу на вбудованому в процесор контролері пам'яті та живлення підсистеми введення-виведення чіпу відповідає щім-контролер Monolithic Power Systems. Підсистема живлення процесорних ядер керується щім-контролером Renesis. Мультиконтролер на платі представлений мікросхемою Nuviton. Підтримку мережевих з'єднань забезпечує LAN-контролер Intel, здатний передавати інформацію зі швидкістю до 2,5 гігабіт на секунду. А от за роботу Wi-Fi стандарту 7 та Bluetooth 5.4 відповідає чіп Qualcomm. Він може працювати у трьох частотних діапазонах і забезпечити пропускну здатність до 5,8 гігабіти на секунду. Зона Audio Boost 5 відокремлена від основної частини текстоліту і представлена HDA-кодеком Realtek. В обв'язці з ним використовуються високоякісні аудіоконденсатори. На інтерфейсну панель MSI Max Z790 Tomahawk Max Wi-Fi виведені такі порти та кнопки. Максимально ефективно активне охолодження користувачу допоможуть реалізувати 8 чотирьохконтактних роз'ємів з підтримкою щім-регулювання швидкості. Один з них слугує для системи охолодження CPU, один призначений для під'єднання помпи, а 6 інших – для корпусних вентиляторів. Материнська плата використовує сучасний і візуально трохи оновлений завантажувач MSI Click BIOS 5 на основі графічного інтерфейсу UEFI, який дозволяє здійснювати налаштування за допомогою миші. Функціональні можливості BIOS дозволяють не лише оптимально конфігурувати систему чи налаштовувати режим роботи кожного вентилятора, а й проводити розгін ОЗП та процесору. Для моніторингу системної інформації можна використовувати спеціальну вкладку Hardware Monitor чи коротке зведення інформації у верхній частині вікна, яке відображатиметься при виборі будь-якого розділу. Також є додаткова можливість моніторингу системи та здійснення налаштувань безпосередньо із ОС за допомогою фірмового програмного забезпечення MSI Center. Під час стрес-тесту CPU-Z частота Core i7-14700K зафіксувалася на стабільних 5,5 ГГц для високопродуктивних ядер та 4,3 для енергоефективних при напрузі 1,282 В. Більш вимогливий до заліза стрес FPU в AIDA64 не призвів до зменшення частот ядер, але вже при трішки більшій напрузі. Температура при цьому досягала 97 градусів, однак тротлінг не спостерігався. Цього разу для розгону процесору в BIOS ми змінили наступні параметри. Це дозволило двом ядрам процесора працювати на частоті 5,7 ГГц, у той час як усі інші високопродуктивні ядра залишились на 5,6. Усі 12 енергоефективних ядер у свою чергу отримали частоту рівну 4,4 ГГц замість стокових 4,3. Теоретично це повинно було піти на користь загальній продуктивності системи. Проте, як ви можете бачити, під навантаженням спостерігався тротлінг процесору, бо його температура досягла сотні градусів. Обмеженням стала RSO Deepcool LT720, а отже для розгінних експериментів вам потрібно буде щось ще продуктивніше.
Модулі оперативної пам'яті DDR5-6000 під час тестування вдалося прискорити до частоти 6400 МГц без зміни таймінгів. Для перевірки можливостей материнської плати використовувалося наступне обладнання. Система добре впоралася з усіма проведеними тестами, а продуктивний та дійсно гарячий Intel Core i7-14700K весь час працював стабільно. Звукова підсистема на основі кодека Realtek ALC4080, як і завжди, демонструє дуже високу якість звуку. Материнській платі MSI Mach Z790 Tomahawk Max Wi-Fi вдалося поєднати високоякісний набір функцій з досить адекватною ціною. Створити з нею сучасну високопродуктивну систему дуже просто, адже вона показує гарні температурні значення та має усі останні новомодні інтерфейси та стандарти. А саме PCI-Express 5.0, Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4, 2,5-гігабітний Ethernet та USB 3.2 Gen 2.2. Для підключення накопичувачів тут дуже широкі можливості, причому не тільки для високошвидкісних M2, а для більш бюджетних SATA. Ще одним приємним моментом є відсутність на інтерфейсній панелі морально застарілих USB 2.0. Як бачите з тестів, ця материнська плата не боїться розгінних експериментів і не буде стримуючим фактором у цьому питанні. Єдине, що вам залишиться знайти RSO, яка буде готова відвести таку кількість тепла. Також порадувала і аудіопідсистема на основі топового кодека. Відсутність підсвічування на платі виглядає єдиним спірним моментом, хоча і його можна організувати власноруч. Та й завдяки пожвавленню звичного для серії строгого дизайну важко сказати, чи воно дійсно тут так необхідне. У підсумку, ми без питань можемо охарактеризувати MSI Mach Z790 Tomahawk Max Wi-Fi як добротну материнську плату для Socket LGA1700, яка дійсно має максимум сучасних можливостей та впорається з будь-яким старшим процесором. А які ви аргументи за чи проти можете навести? Чекаємо на конструктивні коментарі, а також не забувайте підписуватися на канал і радити наші огляди друзям. До нових відео! Все буде Україна!